Будь бы знайомі. Тетяна Кудінова, Калініченка, Україна, місто Київ. Бульбальщина про незвичайне частування. Ми сиділи в кафе на березі моря. Пообідали і з насолодою пили не каву, а пиво з горішками. А онука з насолодою уплітала морозиво. Погода стояла тиха, тепла, сонячна. Море було напрочуд зеленуватого кольору. По ньому пробігали маленькі баранці хвиль. Це від того, що нас обіймав лагідний вітерець. Поруч столик, за яким сиділи четверо симпатичних чоловіків атлетичної статури. І також пили пиво. До цього сприяла погода, природа і просто те, що навколо розташувалися байдикуючі відпочивальники. Я сиділа обличчям до моря і упивалась величчю і красою цього дивовижного морського простору. Раптом бачу, досить далеко щось пливе, схоже на людську голову. Проте пливе якось дивно. То раптом зникає у хвилях, а то з'являється на поверхні. Уважно придивившись морську далечінь, я раптом побачила, що в морі плив кавун. Мовив про це вголос. Сусіди відразу заметушилися. «Де? Де?» Показала туди, де кавун то з'являвся на поверхні, то зникав. Хлопці запропонували зділку. Вони пливуть, виловлюють кавуна, а ми його ділимо навпіл. Мені за знахідку, а їм за доставку. Ось тут і почалося. В кафе виявилося стільки охочих виловити кавуна на цих умовах. Страх. Що таке відпочинок? Це гострота відчуттів. Під загальний сміх плавці попливли за поздович, а ми з інтересом спостерігали за цим змаганням. Один хлопець, що сидів за сусіднім столиком і першим запропонував парі, виявився сильним плавцем і першим схопив кавуна. А в цю мить в небі з'явився вертоліт і став кружляти над плавцями. Хлопець накрив знахідку своїм тілом під загальний сміх відпочивальників, які сиділи в кафе. Невдовзі він виніс на берег кавуна, де його по-чесному, згідно з домовленістю, розрізали навпіл і віддали мені мою половину. Величезний кавун виявився спілим, дуже червоним, соковитим і солодким. У цей час до нашого столу підійшла хазяйка кафе, з якою в нас склалися теплі стосунки, оскільки ми щоденно в неї обідали. Я запросила її офіціантку до нашого столу скуштувати кавуна, якого впіймали далеко в морі. Вони з задоволенням приєдналися до нашого гостинного столика і почули історію цієї знахідки. І раптом хазяйка кафе не втрималася і розвела руками. «Та це ж наш кавун! Ми ж його поклали в сітку і пустили в море, щоб охолону, а він зник. Я думала, що його попросту вкрали. Вона кудись зникла, але невдовзі прибігли і принесли речовий доказ – розірвану мокру сітку. Ми довго усі реготали до сліз, бо це ж треба було пригостити хазяйку її власним кавуном. Але від цього не став він гірше, а ми добре і весело провели час разом з усіма учасниками цієї історії і стали свідками такого прекрасного спортивного змагання з доставки кавуна, в якому переміг сильніший плавець. Це було б чудовище, видовище. Трапляються в житті веселі миттєвості. А як було б здорово, якби були не лише веселі миттєвості, а й веселі, добрі часи. Тоді й люди у повсякденному житті стали б такими, якими вони бувають, на відпочинку, добрими